Проверяем работу указателей поворота, сигнал, работу зуммера. І це лише мала частина того, що має знати і виконувати щоденно водій тролейбуса. Зі сторони кажеться, що у нас як коробка автомат, педаль газ, педаль тормоз, руль і все, що ще треба. Ну, на самом деле, ви побачили, скільки всього ми перевіряємо, скільки всього є в тролейбусі. Денис Щербина за кермом електротранспорту понад 2 роки. Хлопець закінчив університет залізничного транспорту, отримав ступінь магістра та вирішив втілити дитячу мрію. З дитинства увлікаюся електротранспортом. Мені завжди це подобалось – працювати на тролейбусі. Тим більше тут у мене друзі, знайомі. Участь у конкурсі беруть 6 водіїв, що мають 2 і 3 класи кваліфікації. 3 найкращих від кожного депо визначило керівництво підприємства. Серед учасників – як чоловіки, так і жінки. Пані Лілія 11 років працювала водієм електротранспорту, але на деякий час робила перерву і до справи повернулася 4 роки тому. Я мріяла стати водієм автобуса. Ну, на автобус не брали, то я пішла на тролейбус. Зараз вже нічого змінювати я не хочу. Мені дуже подобається. Це велика відповідальність, велика машина. Це класно. Окрім теоретичної частини, де водії мають досконало скласти іспит з правил дорожнього руху, на них чекали ще й практичні випробування – їзда з перешкодами. Але й це не все. Учасники мали вдома підготувати творче завдання. Кожен на свою тему. Тема такі домашнього завдання, як «Мой город, за що я його люблю», «Ідеальний пасажир – це», «Як я став водителем тролейбуса». Тобто учасників, вчора була жеребьовка, учасникам досталися ці теми, тому вони повинні за определене час розкрити цю тему, як вони це бачать, і, звісно, судді оцінюють дикцію, як вони говорять. Доводять свою професійну майстерність не лише досвідчені, а й новачки. Роман Горинін за кермом 4 місяці, але вже у конкурсі. Важко не було. Було дуже цікаво. Адреналін зашкалював. Є штрафні бали, є все. Але такого, щоб, знаєте, там є такі умови, коли знімають повністю з конкурсу, такого у нас, слава Богу, немає. Після успішно пройдених етапів переможець конкурсу автоматично достроково підвищив свій клас кваліфікації. Евеліна Михайленко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.